Sorceress Jayacha, welcome. Welcome this evening to our Parastas service for Sister Frances, and it's an honor and a joy to welcome Archbishop Stefan Soroka to be the main celebrant and the homilist for tonight. And so, Archbishop. Благословенный Бог наш, за уж не пошел час и на веки вечные. Святый Боже, святый крики, святый бессмертный, помилуй нам. Святый Боже, святый крики, святый бессмертный, Боже, святый крики, святый бессмертный, помилуй нам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, аминь. И ныне пошла час, и на веки вечные, аминь. Еще так просим, помилуй нас, Господи, Отче святые наши, владыко, прости беззаконие наши, святые забитые сына, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пошел час, и на веки вечные, аминь. Отче наш, что есть на небесах, нехай сердце имя Твое, нехай придет царство Твое, нехай будет воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лиха. Царствуй, сила, славу Отца и Сына Святого Духа, ныне пошел час и на веки вечные. Аминь. Верь, Господи, вы помолимся. Господи, помилуй. За Богу Божию покинную, монахиню сестры Франциска, за прожене по покої, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. Що простелуши вас, всяке прорешене, вон на вон, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. Що вона була прилічена, добра миса, як ви, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. Что восстанет от души, в крыме же век, вместе с сирпами, где шища ты правда спочивает, Господи, ви, помолимся. Господи, помилуй. Чтоб не осуд устанут и на страшному суде, судище розтовму, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. Щоб вона наслідувала безсмертно та небесне царство, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. Щоб вона стала співниці безсмертної радості від від віку, що ти, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. Щоб і скалити ж нам і душак, і скорби, книгу нужди, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй при нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Чисто про вас, Рославного, нашу Богородицю і Пресвятіву Марію,
Dus imašite pomoši sami sebe odnotnoho. Seže će naše vrstupo, ovi vitaj dvo. Tobi Gospode. O, ti Joske sinje šeća, upokej pomeluj. Monegeni su sestre, Франциска и Реста Божност би слободим вершалкуем се да прешетен и благим и со трешен твоим духом ними пошал час и на вики вечни. I opened my mouth and drew my breath for my
yearning was for your commandments. Give repose, O Lord, to the soul of your servant. Upon the name of him, Lord, man, now, za prawą tych szlub dla imia Twoja. Understanding in keeping with your word. Give repose, O Lord, to the soul of your servant. Shiva Buddha Dusha, Maya Iswala, Vaswala, Tata, Ibrusudit with Pomojo, Feni, Yazu Buddha Yakova, Chapo, Ibla, Shukai Rabatu. The choir of saints has found the fountain of life and the gate of paradise. May it also find the way to repentance. I am a lost sheep, call me back, O Savior, and save me. Blessed are you, Lord, teach me your commandments. Now, Lord, she's new, but just for you, Tim, and now, you'll be some twin, but just spend them, shall do well. Zaporučne zapytě znovu mene povernu do zámiu, z jaku já bůh vzjáti, tato podoba tvojí zvozeny, bo já prňa obraz dávno i krásy. Give her a place in paradise, where the company of the saints and the just shine like the stars. O Lord, give repose to your departed servant, and overlook all her sinfulness. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Плоти протила нас ти синя всі, через тебе людський ріс знайшов спасіння, що і ми через тебе знайшли рай, Богородице чистая, благословена моя. Glory be to you.
Grant for us in a place of life, a place of order, a place of tranquility, from which pain, sorrow, and mourning have fled. As a good and loving God, forgive every sin of thought, word, or deed she has committed. There is no one who will live without sin, you alone are sinless. Your justice is everlasting justice, your word is true. For you, O Christ, are the resurrection, the life, and the repose of your servant, the loving, beloved, monastic sister, Francisco was found asleep. We give glory to the good eternal of Father, most holy, good and living Spirit, now and forever and ever. I'm
Jesus, from the Nisic Vitucha, the Nisic Kinos, it gave it a shop, Yoki Chalice, and Hanya. Shaka Prashanachin, the Slob, and Chipilo, Chetuki, Plahe, each a little girl, but walk for a stair. On the Bible, the Nashilanis, the Shilabia. The boy, the Nibesti, Hapra, the Kuyapra, the Nikis Slova, the Eastern. What he was Cassinia, Ishacha, Upoke, from Badway. So here at we покинули монахини сестра Франциска, да сте Божа ти слава ти мой, пеше сам твоим сердцем и пеше тим и благим и ще те пройдем твоим духом, нини поша час и на веки вечни. Francisco was departed from us, and so both of the just will give a rest in the bosom of Abraham, number among the just, and will have mercy in us for his good and loves of mankind. Christos is ne boshe shivu matke, and vola di motam, prishizu matere, slav nisifan the apostle, prevalada mosi odbonosi vatsi unashi ki vshishate, dushum, suhis vosh prasad shvit nas, monechin nisase, Francisco vimia, имя во сале фратер сале до лоде фрам коги то правен сале че нас помели плати и чолди колута Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Христос рождается. Слави Его. Папа Франциск часто и дуже мило говорит про богосвящене життя. И мне особливо сподобається его спостереження. Там, где бывает богосвящене, там бывает радість. Він часто говорить про косу покликання до богопосвяченого життя, і він захоче богопосвячених та їхнім спільнотам відзеркалювати цю красу. Папа Франциск питає вас, там мене, чи ця Божа радість наповнює наші серця? Велика радість мусила бути присутня серед раної спільноти молодих жінок, котрі зібралися з мати Йосифатою Годачевською, щоб відгукнутися на поклик служінню. І ця спільнота живих та радісних душ зросла та стала сромаджена сестерство зетниці непроще Діві Марії, котрі незвичайними способами служили в Україні та по чолому світу. Чудесно нові початки розпочалися, коли ці молоді радісні жінки відгукнулися
радикальною покликом на служіння. Вони відповіли на поклик служіння, насилуючи Матір Божу. Багато молодих жінок було нахнені слідкувати кроками цих радісних початків. І унікальними способами Святий Дух закликав багато стати тими, ким вони повинні бути. І між ними була молода Євдокія Біблію, котра була натхнення побачивши сестер служебниці, котрі служили в її парафіальній спільноті у Саскачуані. Вона відчула особливий поклик у своєму серці та умі. І вона знайшла силу та відвагу відповісти так Ісусові. І сестра Франциска вчила в школах, була зайнята парафіальною працею, вчила катезацію та українську мову, відвідувала хвори та мала інші служіння. Побачивши її дар проводу, призначили її директоркою новичок, провадивши молодих кандидаток, в часі, коли було багато покликано. І на 41-му році життя її обрано провінційною настоятелькою в Канаді. І під час тих шістох років було багато викликів та турбот після Другого Ватиканського собору. І вона накладала над потрібними покращенням закладів охорони здоров'я, старшого віку, шкіл та монастирів в Канаді. Сестра Франциска виконувала ці обов'язки з радістю та благодаттю. Вона дала змогу своїм сестрам та мирянам допомогти в різних потребах. Сестра Франциска все мені видавалася як мати Франциска. Характером вона була вихователькою з матерним почуттям потреби тих, кому вона служила. І це було видно, коли вона заохочувала своїх сестер присвятити час на глибше застановлення про своє покликання. Вона заохочувала своїх сестер підвищити своє професійне навчання для педагогії та для служіння охорони здоров'я. Мати Франциска також запевнила своїх сестри радісно святкувати свій поклик служіння. Прикладом, яким був святковий концерт, котрий вона зорганізувала на відзначення 75-му ювілею заснування сестер Сосердниці на прощу Діви Марії. Радість та любовно посвята була серцем її служіння. Матерна опіка та вирішальний провід мати Франциски розвідку служіння сестер служебниці на прощу Діви Марії довели її до вибору до генерального проводу в Римі. І на 56-му році життю її обрано головною настоятелькою. Пост, котрий вона займала 13 років. Бог забезпечує всі потреби церкви.
Це був час, коли Українська католицька церква виходила з пепілля. Головна настоятелька мати Франциска розпочала програму катехізації для людей, котрі мали спрагу пізнати Бога. І вона шукала обдарованих сестер, котрі координували сили та впливали на вироблення катехізичної формації в нашій церкві на довгі роки. І великим бажаним місії Матері Франциски було накладати повернення реліквії і засновниці мати Йосифа та Ходосявської, подолавши ризиковані бар'єри, щоб перенести їх до Риму. Сам по собі це великий материнський акт служіння. А сьогодні ми зібралися тут, та почалому світу через інтернет, щоб поділитися смутком втрати матерної присутності на нашій улюбленій покійної сестри Франциски. І наші серця сповнені вдячності Богові за дар присутності сестри Франциски між нами. Вона жила та служила з радістю. Вона була виховувати всіх, котрим служила, стараючись підвищувати духовний шлях владик, священиків та віруючих різних віків. Сестра Франциска плакала душі, насиливши Божу Мати, котра провадила всі душі до її Сина Ісуса Христа. Смерть – це не є кінцем такої любові та посвяти, як очевидно в життях святих. Воно продовжує, що коли ви і наслідуємо її плекання любові та служіння інших у нашому повсякденному життя. Своє особисте співчуття передаю родині нашої улюбленої сестри Франциска, як і всім сестрам служебниці непорочної Діви Марії, і приводу втрати з приводу нашої улюбленої сестри Франциски. І мало що, що просто Бог наділив її душі цей мир та радість, котрі поза людським розумінням, та котрі Він обіцяє всім, котрим люблять та служать Господеві. Просто подає їй вічну пам'ять. One of the most fascinating things about the ministry of Jesus was the way in which he infused ordinary people with a sense of self-worth. The first thing that Jesus did for Simon, the brother of Andrew, was to give him a nickname, Peter. It means the rock. And Simon spent the rest of his life reaching for the implications of that nickname. One day Jesus met a woman of Samaria who for a long time had been thinking that her life did not matter. And after encountering Jesus, a miracle took place within her. She discovered that she was an important person. I mean, that the quality of her life did matter. It was important to her. Her life was important for her community. Her life mattered to God. Jesus Christ reminds you and me that who we are and what we do is extremely important. Each person counts. The life of our beloved departed Sister Frances clearly reveals that she had a clear sense of her own self-worth. She understood the importance of her earthly life. She lived out a meaningful purposes in life. She was fulfilling God's divine mission within her. The young Evdokia was inspired by the Sister Servants of Mary Immaculate who were teaching catechism in her parish in Saskatchewan.
And those sisters were emulating their founders, Sister Josefata Mateshowska, in responding to the needs of the immigrant Ukrainian communities in Canada. She had wanted to enter Teachers College before entering the community. Her brother forgot to send the application, put it in the mail. So she entered the community and was sent for training as a teacher soon thereafter, to be followed with university studies later. And this young postulant, and all of us, are often reminded through life events that God has his own timetable for each of us. The sister servants were celebrating their 50th anniversary of ministry in Canada in 1942. So Sister Eudokia's first encounter as a postulant in the Jubilee celebrations was to wash dishes all day. She did it with festive joy. And 25 years later, on the occasion of the congregation's 75th anniversary, Sister Frances was the Superior General of Canada, and she ensured that the sisters joyfully celebrated their call to serve, so beautifully revealed in a gala concert she organized. Joy and dedication were at the heart of her ministry throughout her life. Sister Frances strongly impressed me as a mother Frances. She was very much a nurturing person in character, with keen motherly instincts in responding to the needs of those with whom she ministered and those whom she was called to serve. And this was evident in how she encouraged her sisters to devote time for deeper reflection on their vocation. She encouraged the sisters to upgrade their professional knowledge and skills in their respective ministries. Her strong sense of self-worth helped her to impart that importance and giftedness to others. She was very approachable and made one feel very comfortable, not uneasy. Sister Frances was a very good listener, offering support and wise counsel in a motherly way. She lifted the spirits of those with whom she was engaged with. Sister Frances lived her life with a clear sense of mission and purpose, and she quietly inspired others to do the same. Sister Frances dealt with many challenges and difficulties in life, yet she showed incredible stability and strength in handling her responsibilities and her life. She did not want to unnecessarily burden others with her own difficulties. She was strong for others. She reached out to others in helping them carry their burdens, to fill their responsibilities. And Sister Frances showed great compassion for others, being sympathetic to their challenges, while nurturing them to celebrate their giftedness from God. And Sister Frances had a profound and steadfast faith in God. She was blessed with good and holy parents who ensured that the children received a strong faith formation. And undoubtedly, her steadfast faith and motherly nurturing character was much valued and appreciated in her loving relationship with her family. Her physical death doesn't end this kind of love and devotion, as is evident in the lives of the saints. It continues to be present amidst the family members, amidst the family of the Congregation of the Sister Servants of Mary Immaculate, as you emulate her nurturing love and service of one another and others in our earthly journey. The best testimony you and I can offer to a life well lived is to emulate their inspiring qualities in life. Her soul is now at rest with our Lord and Savior Jesus Christ, with whom she was no stranger in life. And we pray that God bestows upon her soul that joy and that peace that is beyond human understanding, and is promised to all who love and serve the Lord. May God grant her eternal memory. Thank you.
for the next person of the community, the hope of the church, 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 in the blessed Savior and the eternal rest, O Lord, to your servant, your remembered servant, the monastic sister, Francisca, and make your memory everlasting, O pleasure, most benevolent, for her, for their hospital, for her child, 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 for